face a giant in over my head. Help me to look up. I take a deep breath and take the next step. Though I may be weak, I know who is with me. Вручаючи раби Божі, Роман з рабою Божою, Іриною, і Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вручаючи раби Божі, Ірина, з рабом Божим, Романом, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.